Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні ми знаходимося в саду, у нас 3 червня. Ми вішаємо феромонні пастки на яблуневу плодожерку. Отак вони виглядають. Нам їх дали представники фірми Сінгента. Бачите, рекламують препарати від плодожерки. От. Вішаємо їх отак, таким чином, щоб феромони розлітались по всьому саду. Через декілька днів будемо перевіряти, яка у нас динаміка льоту яблуневої плодожерки. От. Як працює вона, мабуть, всі знають. Феромон – це речовина, яка має запах самиці яблуневої плодожерки. Вітер роздуває аромат по всьому саду. Самці відчувають аромат феромона самки, летять і приклеюються до, отам є липка така пластина спеціальна з ентомологічним клеєм. Вони до неї прилипають і по динаміці льоту плодожерки ми визначаємо, чи є необхідність проводити обробку, чи нема. От, нагадаю, що у нас було зроблено. Остання обробка я не знімав, ми в неділю покропили садок препаратами Пінкацеп та Псін-М. Ось ви бачите, на листках є залишки фунгіцида, білі плямки. От. На одному ряду ми вже знайшли трошки парши, але в цілому посаду її поки що немає. Ситуація з паршою дуже і дуже небезпечна. У нас вже більше тижня йдуть дощі безперервно. Навіть зараз. Навіть зараз йде дощ, ви бачите, випало 4 мм всього за останню добу. За травень місяць випало біля 100 мм опадів, це дуже багато. Буряни, можете побачити, майже не ростуть, тобто суміш зінкор і гліфосат тримає досить. Прирост однорічний, що сорт муцу, біля 25 см. Є окремі 26-28. От. Ну, муцу – це самий сильнорослий сорт у нас в саду. Розкажіть, чому ми не косимо траву? Не косимо траву, тому що, по-перше, це зайві витрати солярки. А по-друге, при скошуванні трави виділяється така речовина, як етилен. Етилен провокує опадання, осипання завізі. У нас завізі і так небагато, бо пошкодили морози. Тому ми траву не косимо. І вона у нас не така велика. Звичайні злаки ми можемо почекати і покосити пізніше. От. Ще столкнулося такою проблемою, як фітофторозна гниль. Оці зоні кореневі, коренаєвої шейки на сортах Флоріна, Джона Голд, у нас є фітофтороз. Будемо вносити препарат Альєт по інструкції. Діюча речовина фосетилалюмінія. От. Ну, зараз нам погода не дає вносити, мабуть, завтра буде віконце і ми цей препарат несемо. От. Що ще розповісти? Шкідників зараз немає на дану фазу. Ми вносили 3 дні назад, вносили Тапсін-М, вносили Пінкацеп, вносили Флінстар. Було декілька препаратів. Я не знімав, бо працювали пізно ввечері, було темно. Були складні погодні умови, тому я не знімав. Але було внесені препарати Норел-Д від шкідників і фунгіциди. Ну, поки що все. Коментарі, запитання задавайте. Дякую. Натискайте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго. До побачення.